Ухилянтів за кордоном обмежать у правах. Вітаю, друзі! З вами Олег Новорок і сьогодні поговоримо про наболіле. Як ви вже, напевно, чули, до Верховної Ради подали новий законопроєкт. Згідно з ним, військовозобов'язані українці, здебільшого це чоловіки віком від 18 до 60 років, мають наново пройти ідентифікацію в ТЦК. Вимога стосується і громадян, які перебувають за кордоном. Вадим Івченко, член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, розповів, які санкції застосуються до тих, хто не стане на облік. Перш за все, їм можуть припинити надавати консульські та нотаріальні послуги за кордоном. Тобто, замінити протермінований паспорт чи зробити довірність для продажу майна в Україні буде неможливо. Також ухилянти ризикують лишитись без банківських карток, не зможуть отримувати надіслані їм кошти та робити грошові перекази, бо банки будуть зобов'язані переідентифікувати клієнтів, уточнивши, чи стоять вони на військовому обліку. Поки що законопроєкт на стадії обговорення. І серед фахівців, і в українському суспільстві тривають жорсткі суперечки. Чи допоможе новий закон перемогти ворога? Чи навпаки спровокує хвилю протестів в Україні і підштовхне владу до підписання невигідного нам перемир'я з Росією? Остаточне рішення, певно, буде прийнято в січні наступного року. Невідомо, як до нього поставляться зарубіжні держави і чи не розцінять як порушення прав людини. Поки що європейці здебільшого поділяють небажання деяких українських чоловіків воювати. Наприклад, нещодавнє опитування, проведене в Німеччині, показало, що лише 17% німців впевнено готові захищати свою країну в разі нападу Російської Федерації. Щоправда, поки це глибока теорія. Можливо б, ці люди змінили свою думку, якби відчули реальну загрозу для себе, своїх близьких і звичайного європейського способу життя. Адже мало кому насправді хочеться жити під владою тирана. А тим часом далекоглядні українці за кордоном штурмують консульства та центри ДП-документ, щоб оформити необхідні документи, поки обмеження ще не введені. Якщо плануєте найближчим часом іти до консульства чи нотаріальної установи, зважайте на величезні черги. А як ви вважаєте, чи такі жорсткі міри нашої влади змусять чоловіків повернутися і воювати за Україну? Чи навпаки змотивують назавжди залишитись за кордоном і отримати там громадянство? А можливо такий закон про мобілізацію загальмує прийняття України до ЄС? Пишіть свою думку в коментарях. Підписуйтесь і ставте лайк цьому відео. Перша віза про життя та роботу за кордоном.